Христос воскрес! Ваша святості, дорога, високодостойна громада Полтавщини, дорогі українці, як в Україні, так і по всьому світу. Від Богдана до Івана не було гетьмана. Цією приказкою українці ще за життя Мазепи визначали історичний масштаб його постаті. 22 роки міцною рукою він тримав булаву і покрав край сумнозвісній руїні. І дві з цих трьох дефініцій, шановні полтавчани, мають походження, коріння у вашому краї. Тут сталася найважливіша подія з біографії Івана Мазепи. Тут народився та провів юнацькі роки Симон Петлюра. Протягом сотень років чужі голоси токмачували хибні уявлення про нашу історію. Вільна Україна позбивається нарешті нав'язаних цих ззовні стереотипів, хоча не завжди так швидко, як нам би того хотіли. Не згоду всі пропали, самі себе звоювали. І повторюю ще раз, щоб почули всі українські політики, бо дехто вже настільки захопився внутрішньою боротьбою, що не хоче ані бачити, ані чути, що шкодиться на наших зовнішніх кордонах. Кілька століть, поневіряючись кривавими манівцями історії, ми виграли таки нашу війну за самостійність, коли вона народжувала таких великів українського духу. До речі, навіть права рука царя Петра Олександр Меншиков мусив визнати. Понеже, коли він сіє учинив, то не для одної своєї особи, но і для всієї раді. Слава Полтаві! І слава Україні! Церкву православну не тільки Київський патріархат, а й Московський патріархат. Ви живете на українській землі, їсте український хліб, то захищайте ту землю, якою ви живете. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Я прошу всіх не розходитись. Наше свято продовжується. Це велике свято. Так, так. А ти Миколі звони, я привіз на шампан. Наче я хотіла квіти взяти, сказав на треба. Квіти хотіла Дякую.
фотоапарат. Та я можу зробити. Зробити нас з кумом. Ну, хорошо. Бо ми ж такого чогось нам. Я вже підтримувала. Ну, а зараз Трошки мазе були видно. Ой, дякую. Нам просто для пасхи. Спасибо. От якось наших стоях. Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Шановне товариство, брати і сестри українці, я маю величезну честь разом з вами, полтавцями славними, бути сьогодні на цій святій землі полтавській і брати участь у відкритті не просто пам'ятника, а брати участь у продовженні української ідеї. Це дуже важливо. Знаєте, в нас відкривається багато різних пам'ятників. І дійсно питання історичної справедливості сьогодні воно торжествує. Хоча не так, як би нам цього хотілося. Бо декомунізація не проводиться, як би це мало би бути. Бо дуже багато колишніх, закоханих в Росію, в Москву і Путіна, і в Леніна, і в Сталіна, далі залишаються в українській владі. Але все одно крок за кроком, після нашої з вами революції гідності, ми бачимо, падають пам'ятники ідолам Леніна і постають пам'ятники українським героям. Але насправді, це не просто величний постамент. Це не просто фігура і скульптура. І мені здається, Мазепу варто розглядати не тільки в частині історичної справедливості, хоча це теж є важливо, а в частині того, яка має бути політика української держави, як зовнішня, так і внутрішня, який має бути дух всередині української нації, який має бути наш шлях до завтрашнього дня. Сам факт встановлення пам'ятника Мазепі барабан. Це є просто осиновий кіл в груди того руского міра з їхнім побєдобєсієм. Сам пам'ятник Мазепі, його встановлення і цей полтавський дух, який переростає в загальноукраїнський дух переможців, це є надзвичайно сильний удар всім тим кремлівським посіпакам, які завжди мріють знищити українську землю, завжди мріють українців перетворити в рабів і кріпаків. Бо Москва розуміє, товариство, в чому є сила Мазепи. Не тільки в скульптурі. Сила Мазепи є в тому дусі, який він творив тоді. Знаєте, мене сьогодні вражають деякі речі. Ось я тут на відкритті бачив деяких ваших чиновників місцевих полтавських, які ще зовсім недавно, пару років тому назад, 5 років тому назад, знищували все, що пов'язане з Мазепою. Вони руйнували пам'ятники Мазепи, вони руйнували камні, які ставилися на честь Петлюри. До речі, про Петлюру сьогодні також згадувалося. А зараз вони все одно чиновники, вони при любій владі чиновники. Зараз вони все одно вже ліктями проштовхуються, щоб першими покласти квіти до пам'ятника Мазепи, якого вони знищували ще пару років тому назад. От, власне, це і є п'ята колона.